Це був фрагмент із минулої серії, де я вчилася готувати куліш. Кошовий атаман скуштував, сказав, що смачно, тож випробування було зараховане. Новий випуск обіцяє бути чи не найцікавішим. Як відомо, вірним другом і побратимом кожного козака є кінь. Тому нове випробування – їзда на конях. Козацтво – це лицарство степу. І, звичайно, пересування по степу вимагає такого помічника, товариша, як кінь. І козацтво завжди користувало запорозьке козацтво конями, да, були кіні, кошові табунчики. У наш час традиційну для Запорозької Січі їзду верхи відроджують у кінному театрі. Аркиш Цакян демонструє козацький герц. Це форма показового виступу на коні. Звісно, за одне заняття я не навчуся трюкам, але опановую ази. Знайомлюся з коником. Його звуть Сухарик. Встановити контакт дуже важливо, тому підгодовую Сухарика смачненьким. А професійний вершник надягає на нього спорядження. Це трендзель. Він зується йому прямо до рота, де в нього немає зубів. Ось тут. І коли ти затягуєш лівий повод, йому тяне губу, і він розуміє, що треба повернути. Підходити до коня потрібно з лівої сторони, встановити ліву ногу в стремено і застрибнути в сідло. Щоб рушити з місця, треба дати шенкеля, тобто копнути коня ногою. Я дуже боюся зробити йому боляче, штовхаю слабенько, тому Сухарик нікуди не поспішає. Після кількох спроб із допомогою інструктора виходить набрати прогулянкову швидкість. Ти розставляєш повод, даєш п'яточками, продвигаєш і він йде шагом. Якщо хочеш трішки швидше, можна ще давати трошки шенкеля ногами і продвигати ще корпусом. Тоді він піде в рись. Тепер тримаюся однією рукою за повід, а іншою за сідло. Важливо пам'ятати, що стопа розташовується в стремені до половини. Якщо щось піде не так, це дасть можливість швидко зістрибнути з коня. Але, на щастя, все добре. Щоб зупинитися, треба плавно потягнути повід на себе. Це було останнє випробування. Ти пройшла весь козацький вишкіл. Вітаю тебе. Дякую. Що ж, я думаю, запорозьким козакам вже час прийняти мене до своїх лав.